Києві триває повітряна тривога, тож ми працюємо в записі. Вітаємо зараз повітря. А чому не чому там? Щойно повітряна. Ви ж не увесь ріст записуйте нас. Блять, я така, блять, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте. Щойно закінчується, щойно завершиться повітряна тривога, ми знову повернемося в прямий ефір. Дочекай, обов'язково дочекайтеся нас і бережіть себе. Давайте, щойно повітряна тривога завершиться, і ми повернемося. Вітаємо зараз у Києві триває повітряна тривога, тож ми працюємо в записі. Щойно повітряна тривога завершиться, ми повернемося в прямий ефір, тож дочекайтеся нас і бережіть себе.